Озеро в центрі Сум захищається від людей. Порослі очеретом стежки і занедбаний вигляд одного з берегів озера Чеха не на жарт лякають багатьох сумчан. Люди припускають, улюблена водойма замулюється і потроху вмирає. Чи так це, дізнавалися журналісти СТС. Володимир Іванович поспішає відкрити рибальський сезон. У пошуках місця забрів на той берег озера Чеха, де все поросло очеретом. Риба є, але вона прихотлива є тут. Його тезка, пан Володимир, очерету не боїться. Рибалить у самій гущавині, бо знає, саме тут риби чимало. Тут плотва, краснопера, карась, лінь. Зараз не знаю, в даний момент є, нету, щука, окунь. І, говорять, карпа сюди запускали. А от пані Лариса гуляє берегом із дитиною. У своєму дитинстві обирала інший маршрут. Пам'ятаю, в дитинстві ми ще на лижах навколо Чешки, навколо озера катались. Ось ця доріжка, ось тут асфальтована була, ось так ось навколо. А потім заросло. Збільшення заростей очерету в управлінні водних ресурсів називають нормою. Кажуть, все природно. Заростання озера – це естественний процес. То, що ми зараз бачимо, ну, це, в принципі, для природного водного об'єкта нормально. Цій карті більше 100 років. Вона засвідчує, до цього місця раніше впадало одразу кілька річок і струмків. Еколог Сергій Шевченко розповідає, що сьогодні сполучення із іншими водоймами озеро Чеха немає. А цей очерет – це захисна реакція Чешки. Якщо б не вони, озеро стало б звичайним ставком. Це зарості очерету, це саме та той, будемо, частина екосистеми, яка і сприяє підтриманню цього озера Чеха. Ну, будемо сказати, більш-менш такому, ну, сприйнятному стані. Не знищувати ці речі. Це єдине, за що тримається досить озеро. Фахівці додають, забудова навколо озера негативно впливає на місцеву екосистему, а порятунком Чешки називають її з'єднання із пслом. Дмитро Шпірко, Олександр Білявський. Новини СТС.